Кардіохірургічне відділення на 15 ліжок відкрили у Чернігівській міській лікарні номер 2. До цього хворі перебували у відділенні серцево-судинної хірургії. По Україні взагалі 69,8% в структурі летальності займають серцево-судинні нейроваскулярні захворювання, тоді як в світі в цілому 32% складає це. А в таких країнах, як Японія, Сполучені Штати, Франція, приблизно 29%. Людей, котрі старші за 65 років, найбільше проживає у Чернігівській області. На мільйон населення потреба в операційному втручанні на серці складає від 700 до 1000 випадків. Золотий стандарт лікування сьогодні ОКС і інфаркта міокарда гострого – це стентування, коронарографія і при необхідності стентування. Цей золотий стандарт у нас витримується. Завдяки тому, що швидка допомога, у нас є порозуміння. У минулому році з бюджету міста виділено 1 мільйон гривень, на які придбали 100 стентів американського виробництва. Операцію із стентування на серці нещодавно переніс Володимир із Сосниччини. Зробили мені операцію 17 числа. Зараз краще себе почуваєте? Так. Умови як вам тут? Замечательно. Зараз це нове відділення, це просто сказка. Чернігівцю Миколі зробили операцію на серці тиждень тому. Вона тривала 6 годин. Не завжди ж можна до Києва успіти, доїхати. А тут одразу, раз, по-бистрому, як-то по-живому, по-свіжому. Так ми сотні життів спасли. Те, що спасли сотні життів, а ще ж багатьох людей повернули, як би, нормальної житті. Очолив кардіохірургічне відділення головний позаштатний кардіохірург області Ігор Венгер. На його рахунку 400 операцій, проведених лише за минулий рік в стінах цієї ж лікарні. Вся необхідна апаратура, яка треба для проведення цих операцій, які ми зараз проводимо, у нас є. Майже до сьогоднішнього часу багато чого в нас було запозичено в інституті Амосова, тобто інститут Амосова нам надав таку допомогу, вони надали нам апарат штучного кровообігу, надали нам діатермію, але в минулому році, в кінці минулого року ми завдяки нашій адміністрації придбали вже власний апарат штучного кровообігу. Ігор Венгер та його 2 асистенти навчалися оперувати у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Вони успішно проводять інтервенційні та відкриті операції на серці і вже думають про дообладнання відділення з метою проведення міні-інвазивних оперативних втручань.